Розкажи, будь ласка, про цей такий книжковий челендж з української літератури, який ти влаштувала. Через його твори мені це захотілося дізнатися більше про людину. Як сприймаються ці твори української літератури? Ми якийсь час ігнорували багато подій нашої історії. А хто з твоїх українських класиків найулюбленіший автор? Мені подобається, що там немає ідеалізації нас, що там поетично дуже гарно описано все-таки попри складність теми. Усім привіт! Вітаю вас на проукраїнському каналі. Мене звати Аліна Солодка-Доля. Сьогодні говоримо про українську літературу та любов до читання. Тема книги буде тільки набирати обертів на моєму каналі, тому що вважаю книгу основним джерелом інформації, знань і натхнення. Отож, запросила до себе в гості книголюбку і людину, яка особисто мене надихає дуже читати книги – Діану Малолеткіну. Діана, привіт, рада тебе бачити, і почну нашу розмову з такого реверансу в твою сторону. Ти одна із небагатьох людей, хто мене дуже надихає читати. Коли я заходжу до Інстаграм і бачу черговий твій допис про книгу якусь, мені теж хочеться якнайшвидше взяти до рук книгу і щось почитати. Тому хотіла тобі за це подякувати. Привіт, Ліна, дуже дякую. Мені, звісно, це приємно чути. Я помітила, що останнім часом ти читаєш переважно українську літературу. Розкажи, будь ласка, про цей такий книжковий челендж з української літератури, який ти влаштувала. Так, з початком повномасштабної війни я зрозуміла, що маю деякі прогалини, бо щось читала давно, щось не читала. І мені захотілося, я дійсно перечитала щось шкільної програми, якихось авторів відкриваю для себе нових. Там я викладала пост про те, що 10 книг української літератури, які для мене були знакові, дехто з моїх знайомих надихнулися цим постом, написали свої, і я там знайшла дуже цікаві книги, які мені захотілося читати. До чогось я раніше була не готова, щось давно там, не знаю, відкладала в силу важкості тем, які піднімав автор в своїх творах. І просто хочеться зараз пізнавати своє, хочеться бути експертом, хочеться вільно розмовляти і про героїв, і про письменників, і про книги, і про якісь там течії, напрямки, рухи. Тому дійсно, після 24 лютого я вирішила більше пізнавати українську книгу, українську літературу, і зараз купую лише українських авторів, і в тому числі читаю, хоча, на жаль, з такими новинами, з подіями читаю набагато менше, ніж читала досі, але сподіваюся, що це поміняється з часом. І, можливо, читаю повільніше, в тому числі через авторів і книги, які обираю, оскільки не завжди це легкі теми, і їх так не буду читати запійно, як говорять інколи книголюби. А що нового ти відкрила для себе останнім часом? Напевно, Валеріана Підмогильного. Я його читала раніше, але от зараз я купила собі також його книгу з новелами невеликими, з оповіданнями. І це, напевно, таке моє відкриття останнього часу, тому що, я повторюся, я його читала, і саме цей автор у мене є уособленням тих, хто писав про Голодомор, оскільки в нього такі дуже сильні повісті на тему голоду, він сучасник цих подій. І так, як він їх описав, я читала його раніше, це важко читалося раніше, це дуже важко читається зараз, звісно, але от в нього такий цікавий самобутній стиль, і якщо раніше я, напевно, радше акцентувалася на темі, про яку він писав, мені так попадалося, як його оповідання саме на тему голоду, і тоді мені трошки важко. Я акцентувалася більше на темі, яку він описував, то тепер для мене стало відкриттям його стиль, бо він дуже часто ставить в сюжет, якби в нього головний герой – це не завжди герой. Це дуже часто такий антагоніст, це не завжди якась приємна особистість. І оце його такий стиль, це дуже цікаво, як він досліджує. В нього навіть в одному творі є епіграф, де він говорить, що не завжди автор описує те, що він відчуває, і не завжди він згодний зі своїм головним героєм.
І от це дуже цікаво. І його стиль, теми, які він піднімає, те, як він влучно пише, і взагалі те, як будучи сучасником тих подій і живучи в Радянському Союзі, йому вдається писати на ці теми, то ось це цікаво. І, напевно, мені навіть захотілося дізнатися його біографію. Через його твори мені це захотілося дізнатися більше про людину. Тому от це таке останнє відкриття моє. Після того, що ти розповіла, мені теж дуже захотілося і почитати його біографію, і декілька творів. Я для себе, зокрема, відклала почитати «Місто» Валеріана Підмогильного. А стосовно біографії, я теж влаштувала такий невеличкий книжковий марафон особистий, челендж. І читаю зараз біографії українських діячів, зокрема, літераторів, митців, різних художників. І вже прочитала про Олену Теліву, про Леся Курбаса і про Катерину Білокур. І хочу далі продовжувати цю ідею, тому підтримую і розділяю твою думку стосовно того, що треба зараз пізнавати українську літературу. І не те, що треба, навіть хочеться це робити. Однозначно, так. Дуже хочеться. От в тому-то суть. Дуже хочете. Якщо говорити про українську літературу, ти вже сказала, що деякі твори відкладала свідомо, тому що складно читати, тому що описуються переважно трагічні події. І зараз ми теж перебуваємо в таких трагічних подіях, в нашій країні війна. Як сприймаються ці твори української літератури зараз? Через оцю призму повномасштабної війни в нашій країні, яку усі ми переживаємо? Знаєш, дуже дивно, але дуже часто мене запитують знайомі, як ти можеш зараз читати такі книги, як ти можеш відкривати книгу Станіслава Ісєєва про концтабір «Ізоляція», наприклад, і її читати. Це одна з книг, яку я прочитала вже після початку повномасштабної війни. А насправді тепер це, по-перше, хочете знати, бо є таке відчуття не зовсім приємне, що ми якийсь час ігнорували багато подій з нашої історії, а в випадку Станіслава Ісєєва це навіть ті події, сучасниками яких ми були, які відбувалися десь поряд, але вони були емоційно важкими, і ми трошки ізолювалися від тих новин. Можливо, ми були надміру позитивістами, але як виявилося, що від того, що ми маємо позитивні думки і бачимо наше майбутнє світлим, воно, на жаль, не завжди таке виходить. Тому в світлі останніх подій ця інформація, вона стала сприйматися легше. Я от в своєму пості писала про якусь таких важких книг, що все одно новини страшніші. Бо навіть коли я читаю про Голодомор, там раніше для мене табуйовану, по суті, вона для мене була настільки важка, що я просто не могла її вивчати детальніше, то тепер все одно це минуле. Але це минуле, яке зробило можливим те майбутнє, яке маємо ми сьогодні. Тому, з одного боку, як ти вже сказала, дуже хочеться вивчати ці теми, а з іншого боку, оці от заборони, табу, складності тем, які дуже часто описують українські автори, воно зникло. Бо сучасні новини все одно страшніші. І тому, яка б не була страшна книга, все одно ти можеш в неї якби сховатися частково. Тому саме тому я дуже багато кого відкрила, змогла читати зараз. Не скажу, що це читається легко. Звичайно, «Ізоляція», вона як до війни читалася важко, так і зараз. Точно так само там «Валеріан Підмогильний», я читала його там якісь про голод теми до війни, і це було важко. Тобто ти робиш перерви, ти свідомо розумієш, що ти більше не можеш читати зараз, ти відкладаєш. Точно так само я читаю зараз цих авторів і ці книги, але все одно це читається легше, бо ти розумієш, що це треба просто знати. І від того, що ти будеш закривати очі на якісь події, вони не зміняться, а крім того, дуже хочеться бути підкованим в якійсь дискусії. Бо всі ми стикнулися, особливо після 24 лютого, з тим, що ми дискутували, ми намагалися переконати росіян. І нехай зараз ми зрозуміли, що це шлях нікуди, але у нас також постала потреба розповідати людям, там, європейцям, американцям, іншим з інших країн про якісь наші події. І ми не завжди
ну, не завжди можемо це аргументовано і спокійно пояснити. Ми наскільки ці теми для нас болючі, емоційні, ми їх не пережили. Якщо б тебе попросили описати українську літературу, які б ти слова підібрала для її опису? Ой, це дуже важко сказати. Знаєш, раніше я б тобі сказала, напевно, таке чорне, бо я була в не те, що в полоні стереотипу, але ну, ми розуміємо, що українська література, вона дуже складна. В центрі це зазвичай селяни, величезний пласт нашої літератури – це селяни-кріпаки. Відповідно, теми підняті дуже важкі. Це боротьба за незалежну державу, це боротьба за якісь соціальні права, це боротьба за рівність жінок, це боротьба за рівність там на ґрунті якомусь етнічному. Це постійна боротьба. Тому для мене вона була чорна. Так, це постійна боротьба. Тому, от, напевно, я б раніше сказала, що це така чорна. Ну, от колір в мене був чорним. Тепер, напевно, я скажу, що це емпатія, бо українська література, вона дійсно дуже емпатична, і що вражає, і ми розуміємо, це цілком логічно, що зазвичай еліта писала не завжди, яка жила в тому середовищі, про яке вона писала, але от наші автори, вони вміли це побачити і вміли це передати. Те, що вони не бачили, що вони ну, не могли достеменно знати, але їм це вдавалося. Тому, напевно, для мене це буде якась така емпатія. Бо вдавалося це нашим авторам передати це побут селянський, проблеми селян і взагалі їхнє життя. Тому бачимо це добре, емоційно описано, з характерними рисами і складається картинка, коли ми читаємо ці книги. А хто з твоїх українських класиків найулюбленіший автор? Напевно, Ольга Кобилянська. Все-таки, якщо ми говоримо про класичну літературу, бо ну, вона якраз дуже сильно пише, вона дуже різностороння авторка, і там її роман «Земля», я його перечитувала кілька разів, думаю, буду читати ще, бо важка книга, звичайно, але мені подобається, що там немає ідеалізації нас, що там ну, поетично дуже гарно описано все-таки попри складність теми, художньо вона дуже добре пише, тому, напевно, так, це буде Ольга Кобилянська. Чи є в тебе, можливо, трійка авторів? Напевно, моя улюблена книга української літератури, хочу, якщо ви з нею не знайомі, то раджу прочитати, але я не знаю, чи її віднести до класиків, бо це все-таки перша половина ХХ століття, але це вже, напевно, неокласики. І це Юрій Горський, книга «Холодний Яр». Це дійсно таке відкриття моїх останніх років. І я вже двічі читала цю книгу, я її маю в своїй бібліотеці, і я її обожнюю, бо це дещо невластива нам література, вона дуже життєстверна. Притому автор описує події, сучасником яких він є. Це боротьба Холодноярівської республіки. Це, там, грубо кажучи, 20-22 роки. Але він настільки, і там ми розуміємо, що ця боротьба, коли українці спробували в 1917 році повернути собі незалежність, ми, на жаль, програли боротьбу з більшовиками, і Холодноярівська республіка – це одна з продержавних утворень, які виникли в ході цієї боротьби. Вони програли, але книга наскільки життєстверна, книга настільки розповідає про, вона дуже перегукується з сучасними подіями, і таке є відчуття, що українці можуть жити своїм звичайним життям, але тільки приходить якийсь ворог, нас це об'єднує, консолідує, і ми якось одразу стаємо воїнами, ми одразу будуємо Січ, і ми вміємо от це якось дуже швидко в нас відбувається цей перехід. Ми це бачимо зараз в новинах і там навколо нас, і ми це бачимо в цій книзі. Тому вона дуже сильна, вона дуже пригодницька, вона легко читається, хоча там також є дуже багато речей, які сприймаються важко. Але вона про дружбу, вона про пригоди, вона там, щоб вас зацікавити ще цією книжкою, то розкажу, що автор, він описує про те, як будували Криївки, так звані. Це вже було у ОУН-УПА, вони будували Криївки, а там от також вони будували такі підземні сховища для того, щоб перезимувати. Не можна було тоді залишатися на хуторах, звичайно, сліди лишаються, всякі прийоми. І коли Холодноярівська республіка зазнала
невдачі, то на Західній Україні, яка ще не була частиною вже тоді більшовицької Російської імперії СРСР, то читали цю книгу і вивчали оці прийоми підпільної боротьби. І люди, які пізніше стали унівцями, пішли в УПА, боролися з українською незалежністю вже в складі цих формувань, вони надихалися автором, хоча там є така до нього дуже багато підозр, оскільки в нього дуже така непересічна біографія, то вони не дуже довіряли йому. Він не зумів себе як політик і громадський діяч реалізувати вже тоді на цій території на Західній Україні, але його досвід вивчали. Напевно, третя книга це буде Олександр Довженко. Ми з тобою разом любимо. Це «Зачарована десна». Вона дуже тепла, вона така дуже сонячна, ця книга. Ну, не книга, це просто оповідання, але воно також те, що я згадую завжди, бо це, знову ж таки, там, як Юрій Горліс-Горський, це трошки невластива нам література, то так само тут, це теж не зовсім властива, вона така, ну, її можна читати довгими зимовими вечорами, коли в тебе такий романтичний настрій, я б сказала. Тому, от, напевно, це буде «Земля», «Холодний яр» і «Зачарована десна», це, напевно, будуть таких мої три улюблених твори, хоча це також міняється з часом. Багато українських авторів, вони творили в еміграції. Ми не завжди їх знаємо, і нам однозначно треба, бо є такий розрив, трошки хтось створив там в Радянському Союзі, коли ми війшли в склад Радянського Союзу, хтось створив в еміграції, і ми не завжди знаємо. Вони можуть не знати наших авторів, ми можемо не знати тих українських авторів, сильних, прекрасних, які творили в еміграції. Тому я сподіваюся, що це захоплення, цікавість до українського, воно породить те, що ми багато кого відкриємо, багато кого перевідкриємо. Там, як ми зараз пізнаємо Шевченка, читаємо його наново, і зараз Шевченко як ніколи актуальний, і ми розуміємо, що дійсно, ну, це не дарма його портрети були в будинках українців, бо люди завжди розуміли, що він актуальний. І зараз ми це знову ж таки розуміємо на власному прикладі. Я думаю, що вірили, більшість українців вірили в те, що Тарас Шевченко в своєму роді якийсь пророк. І зараз ми бачимо тому підтвердження. Так. Так, це однозначно. Діана, якщо ми вже заговорили про улюблених авторів, хочеться ще почути, кого б ти виокремила з сучасних українських класиків? Мені дуже подобається Марія Матіос, «Солодка Даруся». Це також одна з тих книг, які хочеться читати, хочеться перечитувати, при тому, що тема, знову ж таки, надзвичайно складна, але вона зараз дуже актуальна. Мені дуже подобається Таня Малярчук, подобаються теми, які вона пише, подобається, як вона пише. Там її біографія «Випадкового чуда» – це та книга, яка для мене свого часу стала таким знаковим відкриттям. Також хочу її перечитати. В неї є книга «Забуття», це також такі історичні роман, це вже історичний роман, і мені подобається її стиль, мені подобаються теми, які вона піднімає. Видно, що вона дійсно там дуже переживає ці теми. Мені подобається Тарас Прохасько дуже, але мені подобається його дитяча література, яку він пише з співавторами зазвичай. Ну, це от той приклад дитячої літератури, яку я читаю з задоволенням. І мені здається, що діти мають рости сучасні, там діти, взагалі хороші люди мають рости на такій літературі. Бо, ну, не знаю, в нього якісь такі правильні акценти моральні, і якщо наші казки також інколи важкі, то, звичайно, вони готували людей до того майбутнього, яке, як ми розуміємо, нас навіть в 21 столітті чекає. Але хочеться таких казок і хочеться такого майбутнього там для українських дітей, до якого її готує Тарас Прохасько. Тому я сподіваюся, це буде актуально. Ну, це, напевно, такий мій топ. Діано, у більшості з нас склалось таке враження після школи, так, що українська література занадто трагічна. Зараз я розумію, що в принципі це логічно, тому що письменники вони творили і описували ті реалії, в яких жили. Почула навіть таке нещодавно словосполучення «травмовані українською літературою». І хоч як би це не звучало страшно, але
Дійсно, такі випадки трапляються. У багатьох просто відбили бажання читати, перечитувати українську літературу. Тому мені б хотілося запитати тебе, людину, яка зараз активно читає і агітує за українську літературу, як можна реанімувати свої відношення до неї, з чого варто почати читати українську літературу? Напевно, якісь пригодницькі треба більше читати. І для такі, які можуть захопити сюжетом. Я особливо там люблю Василя Яна з його трилогією про монголо-татарське навалу на Україну. Звичайно, це складна тема, важка, але вона така дуже пригодницька, вона цікава, вона дуже історично обґрунтована, бо цей автор, він славиться тим, що от він дуже серйозно підходив до вибору матеріалу. Можливо, Ірина Вільде, її повнолітні діти, книга, яка завжди, напевно, буде актуальна, бо там про проблеми, які ми або переживаємо, якщо читаємо це в якомусь підлітковому віці в той момент, або ми їх вже пережили, і це нам також відгукується, якщо ми це читаємо в дорослому віці. Тобто це якась така інша література, яка не є трагічна, але при тому історичне тло, звичайно, зберігається, якщо говоримо про Вільде, звичайно, а не про Василя Яна з його Батиєм, бо це зовсім, це звичайно, там це важка література, до якої треба бути готовою. Але Ірина Вільде, вона може заохотити, може, бо вона показує, що тоді також були ці проблеми, які є зараз. І навіть якщо там Кобилянська не ставила їх собі за мету описати, це не означає, що цього не було. І це дуже цікаво. Або Юрія Горліса-Горського «Холодний яр», про якого ми вже говорили з тобою. Це також, попри тему, яку описує автор, дуже життєстверна книга. І це така книга, яку ми не завжди очікуємо в українській літературі, особливо після шкільної програми, знайти. А вона захоплива, вона пригодницька, вона цікава і разом з тим вона історична. Тому, напевно, я би читала чогось такого, починала знайомство, щоб зрозуміти головне, що українська література, вона дуже різностороння. І тут кожен, як і в кожній літературі світу, знайде для себе щось для себе. Цікавою темою, бо комусь цікаве військове, комусь цікава психологія відносин. І абсолютно це все нормально. І це все є в українській літературі. На такій позитивній ноті пропоную завершити нашу бесіду. Мені було неймовірно цікаво. І я сподіваюся, що наші глядачі теж надихнуться нашою розмовою і обов'язково почитають щось з твоїх рекомендацій. Я точно зараз піду і пошукаю «Холодний яр». Добре, дуже тобі дякую. І закликаю всіх глядачів твого каналу ділитися якимись своїми книгами, бо як ти, так і я, ми завжди пошукаємо гарних книг.